Вітаю, глядачів Суспільного. Сьогодні поговоримо з настоятелем храму на Херсонщині, священником Української греко-католицької церкви Дмитром Онуфриком. Вітаю вас. Вітаю вас. Ви стали священником у 2014 році і одразу після висвячення працюєте на Херсонщині в одному із сіл. Скажіть, будь ласка, як вдалося знайти спільну мову з місцевими жителями і які ініціативи там започаткували як священник? Ну, мені допомогло дуже сильно те, що я є родом з Миколаївської області, і ментальність мені є дуже схожа. І тому мені не було важко зрозуміти людей, я намагався бути з ними, їм допомагати. І тому для мене якісь трудності, які там були, це не були трудностями, але певними викликами, і ми старалися, власне, разом робити гарні речі. Одним з таких важливих моментів було це виховання дітей. Так? Тобто ми проводили різні табори, різні тренінги, діти їздили на різні табори в різні міста України. Вони мали бачити інше життя, так? Вони мали бачити і для того, щоб мати можливість вибрати. Я також дітей намагався возити по місцевості, щоб вони мені допомагали, щоб вони бачили інше таке життя і були такими моїми помічниками, щоб вони не були байдужими. Я також мав і посаду екореферента в Одеському екзархаті. І що це значило? Що я мав робити різні давати різні конференції, брати участь у конференціях, робити різні виставки екологічні. І тому діти мені завжди в цьому допомагали. І тому у нас ініціативи там були різні. Найперше, що ми також почали будувати храм, який був досить великий. Для мене було важливо, щоб люди брали участь в будівництві. У нас не було коштів і потрібно було самому робити. Я зробив таку маленьку хитрість, я покликав майстрів, які сказали, скільки це коштує. І наші хлопці з села сказали, ні, ми робимо самі. Багато людей долучалися, хтось їсти готовив, хтось працював, і навіть з інших сіл люди приїжджали. Ми найважливіше хотіли показувати людям результат праці. Коли будували церкву, хлопцями збиралися, кажемо, йдемо ремонтувати дороги. І ми 3 роки поспіль ми постійно ремонтували там дороги. Тобто ми постійно старалися бути так, знаєте, показувати, що можна і реально це робити. Один з таких навіть цікавих ініціатив, ми поставили смітники для сортування сміття в парку. І коли накрили церкву, було багато відходів від будівництва, ми це все здали і купили дзеркало огляд на перехрестя. Тобто показали, що зі сміття навіть можна це зробити. Тобто для нас було важливо, щоб село жило. Спочатку це було важко, так? Але потім люди справді долучалися, і для них це було щось надзвичайне. Для них було святом разом прийти і попрацювати. Ми разом молилися, спілкувалися, вони мене як священика багато чого запитували. Деколи і ходив і на поля з ними, і працювати, чи продавати різну продукцію на ринок. Мені було цікаво з ними, і мені навіть не вистачало часу на всі ці ініціативи, що були там запроваджені. І шкода, що, звичайно, що і церкву не добудували, і не добудували той катехетичний клас. Але це все робилось своїми руками. Я дякую людям, що вони справді долучалися, і ми були як одна сім'я. Тобто ви не були лише просто священником, який служив на парафії, ви мали якусь активну громадянську позицію і, власне, намагалися доводити її людям. Знаєте, для мене було важливо показати, якою має бути церква, якою має бути священник, і показати, що Бог, звичайно, не є тільки в храмі, він є повсюди. У ваших соцмережах я також бачила, що ви активно поширювали наші українські традиції. Розкажіть, як це робили, які саме традиції, можливо, деякі з них не були поширені, власне, на тій території, на Херсонщині? Одна з такої цікавих традицій, яку ми намагалися поширити, це була Свята Вечеря. Ми намагалися робити таку вечерю в себе і фотографували, і постійно викладали в соцмережі для того, щоб показати, це реально і це класно. Тому що на традиціях будується наша сім'я, наше суспільство. І коли ми маємо ці традиції, це такі стовпи, і ми знаємо, хто ми є. І, знаєте, вони єднають, сім'ю єднають, єднають суспільство і село. І, знаєте, дуже приємно те, що багато вже сімей починали започатковувати. Можливо, не на 100%, але вони казали і хвалилися, а ми вже так зробили, а ми вже такі страви. Запитували, які страви, як краще їх приготовити. І тому дуже було приємно, що десь така традиція, вона все ж таки започатковувалася і вона сприймалася людьми. От ви кажете, багато чого було перекручено. Це вплив російської пропаганди? Я думаю, звичайно, це відсутність церкви, так, бо якщо взяти навіть зараз, там, де була церква, де не було церкви, дуже є
по-різному. І звичайно, що десь вплив і Росії є на цьому, і мені шкода, що власне вони десь так багато хто, можливо, підпадав під той вплив. Хоча можемо сказати, що Херсонщина є Україна. Чи пам'ятаєте, як розпочалася повномасштабна війна? Можливо, якось відчували те, що вона таки розпочнеться? Моя дружина постійно говорила, що буде війна, потрібно готуватися, потрібно вивезти найцінніші речі. Тому ми два дні перед війною ми вивезли речі пам'ятні. Книжки вивезли, ліжка для дітей, якусь таку певну частину, бо в нас дуже багато книг було, дуже багато. В нас була вся стіна закладена книгами, були якісь пам'ятні фотографії, інші речі, що було б важко їх втратити. І вона наголошувала на це. Тому я послухався, хоча, знаєте, можливо, і не вірилося до кінця, що вона буде, та війна, але ми розуміли, я, наприклад, розумів, що це цілком можливо і потрібно до цього готуватися. Мені одне, звичайно, шкода, що, можливо, я швидше не вивіз сім'ю. Та? Тобто, що я їх наразив на таку велику небезпеку, як батько, це для мене трішечки є, можливо, важко. І одне з таких найважчих рішень, які довелося прийняти, це їхати. Так? Тому що я знаю, якщо залишуся, сім'я загине. Якщо я поїду, я не можу лишити парафію, не можу лишити людей, бо тому що це для мене це справді сім'я була і є. Ті люди, для мене це було важко. Але знаєте, що заспокоїло? Ніхто не думав, що так швидко все пройде. Тобто ми думали, що ми зможемо виїхати, і я спокійно вертаюся назад. Бо тому що до війни ми готувалися, закупили продукти, і все ж таки було прийнято рішення, що я буду сидіти в окупації, тому що це є наша парафія. Знаєте, одне з таких важких моментів – це коли ми лишили свою собаку. Бо тому що я думав, що я швидко вернуся, і собака буде зі мною під час окупації, і так буде мені веселіше. Але, на жаль, собака загинув, і це для нашої сім'ї, звичайно, що це було важко. Та? Тобто, в цей момент дуже важко приймати серйозні рішення, бо багато дезінформації, підірвали міст, щось димить, то Чорнобаївка диміла. І тому це справді, це важкий момент в нашому житті, коли я не зміг вернутися, я не міг цілий рік відійти, тому що для мене це був великий шок. Як я є не там, та? Хоча я розумів, що мене там чекає, і, в принципі, мої підозри були підтверджені, тому що там деякі люди постраждали, власне, через те, що ми спілкувалися. Бо хтось написав на нас, що ми там підривали якісь склади, хоча ми до того не мали, звичайно, ніякого відношення, ми до того, взагалі, я навіть не знав, що там щось знаходиться, і взагалі тим не займався. Та? І тому, коли мого знайомого катували тиждень, щоб він зізнався, що як він передавав інформацію, це було дуже важко. Це було надзвичайно, тому що знаєте, хоча не є твоя вина, але все одно через тебе може загинути людина. І шансів жодних не було. І справді чудом він врятувався, ми змогли його, помогли йому виїхати, його сім'ї, він є в безпеці. І це є справді велике, таке велике чудо Боже. Хочу запитати, чи продовжували ви зразу після окупації села спілкуватися з людьми, якось допомагати їм? Справді це був шок. І було важко, знаєте, себе перебороти, щось зробити, заспокоїтися, тому що ти мав бути там. І твоя присутність, вона мала все зробити, та, замість того. Але з огляду на те, що я там не був, і, знаєте, ми усвідомлювали, яка це є загроза. Люди не усвідомлювали до кінця, вони думали, що це день-два. І ми почали будувати плани, тобто запаси. У нас були продукти. Я сказав, що можете брати ті продукти, чи в погребі, чи там у будинку. У нас були кошти, які ми мали при церкві. Я також сказав, що їх де потрібно, треба використовувати. Тобто я певні розпорядження зробив, щоб люди скористалися, так, щоб була координація. Я знаю, що ви ще також намагалися якось звідси з Тернопільщини вже налагодити передачу людям туди ліків і чогось необхідного. Як це вдавалося робити? Найперша наша допомога – це була, звичайно, військова допомога. Але якщо говорити за людей, то нам вдавалося довший час передавати ліки. Тобто я знав, що в нас є діти, які є інсулінозалежні. Ці ліки дуже важко передавати, тому що має бути відповідна температура, час їх доставки і все
інше. Перше, ми брали ліки в благодійних організаціях. Були моменти, коли ми купували ті ліки, їм передавали. Доставка мала бути місяць. Та? Тобто ти місяць переживав, це такі хвилювання, коли ти кожен день можеш отримати негативну відповідь, що ці ліки забрали. Там антибіотики чи щось інше. І я знаю, що ці ліки там розійшлися по багатьох селах, і є дуже приємно, що вони принесли певний результат. Ми передавали продукти, і, знаєте, дуже такі були такі цікаві моменти, коли пише там чи дзвони людина і каже: "Я вам дякую, тому що моя дитина, коли з'їла згущенки, яку давно не з'їла, ви би побачили її очі". Та? Тобто для нас це важливо. Важливо не тільки ті продукти, та? А важливо те, що ви пам'ятаєте, що ви розумієте і що ви є з нами. Село й надалі в окупації. Чи знаєте, яка там ситуація? Можливо, якимись каналами отримуєте інформацію від тих людей, які залишилися там? Звичайно, що є важко, тому що, знаєте, коли там окупанти кажуть, що прийшли визволяти, але вони просто грабують, так? Грабують тих бідних людей, які все своє життя вкладали в ту працю. Мені шкода тих людей, вони дуже важко працювали, щоб збудувати будинок, щоб мати ту саму техніку. І це все грабується. Якщо вони приїжджають, вони грабують, їдуть на ротації, так? І так постійно. Якщо вони вже ту хату десь вже знищили, як так би мовити, вони вже туди не хочуть жити. Оце шкода, бо фактично, ну, людське життя дуже сильно перевернулося. Зараз ви живете на Тернопільщині, звідси родом ваша дружина, і ви продовжуєте волонтерити, і я знаю, що волонтерите усією сім'єю, особливо своїм найстаршим сином, 8-річним Василієм. Розкажіть, будь ласка, за якими напрямками працюєте, кому допомагаєте? Наше спільне волонтерство нашої сім'ї цього року, так, ми мали запит ще на один тепловізор, і, чесно кажучи, не знали, як його купити. Нам запропонували, щоб наш старший син, якому 8 років, він досить гарно грає на скрипці, щоб він в одному з розважальних центрів грав на скрипці. І коли він грав 2 години без перерви, він зібрав там 6 тисяч гривень. І хто побачив це, нам потім донатили, і ми змогли дуже швидко купити один тепловізор. Але, чесно кажучи, ми вже з того часу купили 3 тепловізори. Я стараюся знайти, я стараюся координувати роботу, бо знаю певних людей. І, знаєте, дуже приємно, коли ти робиш і ти бачиш результат. Наша українка купує в Нідерландах каски, нам передає. І ми передали один такий шолом нашому військовому. І цей шолом йому врятував життя. Та? Він є розтрощений, але він врятував життя. І дуже таких багато знакових моментів були. Коли ми купували тепловізори, і коли найбільші були бої в Бахмуті, там був наша волонтерка, співпрацювала з певними військовими, і вона каже: "Там дуже потрібно тепловізор, тому що вони вночі нічого не бачать". Та? І ми почали шукати, знайшли, купили. Маємо певну фірму, яка нам робить дуже великі знижки. Військові вже не ризикують своїм життям. Вони сиділи в окопі, вони по телефоні могли дивитися, як ситуація навколо. І ми віримо, що ця річ врятувала не одному життя. Одним з таких цікавих знакових моментів було, коли ми для нашої артилерії, вони попросили купити зарядну станцію. І, чесно кажучи, не було коштів. Проходить там година-дві, телефонує людина, каже: "Ти, Дмитро, чим вам допомогти?" Каже: "Мені треба там 20 чимось тисяч. Приходьте". І вже ця річ, що ввечері їде до наших військових. Тому таких моментів було дуже багато. І я бачу, що Бог допомагає в цьому. І ми просто, знаєте, такі є його руками. Якщо згадати ще за людей, то багато людей, які виїжджали звідти, наших односельчан, ми допомагали їм виїхати, декому проплачували дорогу, декому допомагали влаштуватися. Потім, хто приїжджав в різних куточках України, ми, наприклад, відсилали продукти. Тобто ми надавали першу допомогу. Людина, яка виїжджає, місяць з нею важко говорити, бо вона, їй дуже важко. Оце все залишити, взяти сумку одну і поїхати. Та? І ти стараєшся мінімально розмовляти, а максимально допомогти. І тому кажу, продукти, деколи кошти, деколи просто підтримка. І багато людей живуть тут на Західній Україні, і слава Богу, в них все добре. Звичайно, вони хочуть повернутися і постійно про це говорять. Через окупацію вам не вдалося завершити усі справи, зокрема, добудувати храм, добудувати спортзал. Чи плануєте після повної деокупації повернутися на Херсонщину?
Це дуже цікаве питання, це важке питання. З одної сторони, справді хочеться, і я надіюся, що буде, звичайно, звільнена ця територія. Я однозначно, я поїду туди. Це щось таке надзвичайне, щось таке рідне, яке, бо хочеться обняти людей, хочеться, знаєте, просто побути з ними. І, можливо, так, от Бог дасть, що ми то добудуємо. І, знаєте, Бог нам протягом того будівництва дуже багато допомагав. Тобто ті кошти знаходилися, люди. І я думаю, що його є справа. Найперше, справа тої церкви – це об'єднання нас. Я старався з ними спілкуватися. Я їм говорив, що це велика справа, і ви дбаєте про Боже. І Бог подбає про ваше. Бог справді подбав про їхнє, тому що багато різних таких пулих моментів. Один такий ще момент пам'ятаю. У мене є там сусід недалеко, який жив, і от я дуже довго про нього думав. І коли я думаю, це значить, що щось треба зробити. Так? І я подумав, що треба йому кошти передати в окупацію. Я передав ті кошти, через тиждень він мені телефонує і каже, що, знаєте, а ми вирішили виїжджати, і ці кошти нам допомогли, бо машина поламалась. І коли він служив там у війську, він йшов на певні завдання і просив про молитву. Він каже, я був 100% впевнений, що зі мною все буде добре. Так, він отримав важке поранення, але я бачу, як Бог дбає за них, тому що вони дбали про Боже. Тому, кажу, тут все в Божих руках, і ми стараємося йому служити. Знаєте, наша віра нас спонукає бути гідними людьми. Це дуже важливо, не бути байдужими. І дякую вам за розмову. Нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися з настоятелем парафії на Херсонщині, священником греко-католицької церкви, отцем Дмитром Онуфриком.